Декомунізація в Україні фактично добігає завершення на підконтрольних територіях. За роки незалежності, а особливо після 2014-го, наша держава позбулася значної частини символів радянського минулого. Йдеться не лише про пам'ятники, а й про глибші зміни у суспільній свідомості. Водночас цей процес ще триватиме після звільнення окупованих територій. Якщо говорити про декомунізацію, то фактично декомунізація вже, напевно, завершена така місія, тому що фактично ми позбулися якихось топонімів, пам'ятників, пов'язаних з комуністичним минулим на тій території України, яка вільна від окупанта. Очевидно, що декомунізація буде продовжена після звільнення територій, на яких досі затрималася російська влада. Знаєте, це абсолютно не випадково, дуже символічно, що поки що якісь там Леніни і інші комуністичні вожді залишилися тільки на тих територіях, де є окупанти. По-моєму, тут це демонструє просто безпосередній зв'язок. Але ми з самого початку, коли ще в 2014 році ініціювали декомунізацію, ми анонсували, що це лише початок від позбавлення від таких нашарувань російських на нашій мапі, в свідомості українців. Наступним етапом після декомунізації стала деколонізація, яка передбачає очищення українського простору від імперських російських впливів, зокрема у назвах міст, вулиць та пам'ятниках. Законодавча база вже створена, але сам процес ще далекий від завершення. Водночас українці дедалі більше прагнуть самі визначати свій культурний простір. Наступним кроком мала бути деколонізація, і, слава Богу, вона теж стартувала. Відповідний закон теж було ухвалено Верховною Радою України, і тут процес ще далекий до завершення. Хочеться вірити, що ми вже перейшли через екватор, але тим не менше ще є ціла низка перейменувань, в тому числі населених пунктів, які поки що не перейменовані Верховною Радою. Є ще потреба про демонтаж деяких пам'ятників російським імперським діячам, і очевидно, що мова йде так само про вулиці, але тим не менше процес рухається, і я думаю, що це вже якісь речі такого незворотнього порядку, тому що, крім всього іншого, і декомунізація, і деколонізація якось прищепили українцям смак до того, щоб навколишній світ навколо себе називати своїми іменами, тобто вирішувати самим, які назви будуть, вирішувати самим, які пам'ятники будуть, що буде зроблено. Політичні зміни в Європі також впливають на нашу державу. Зокрема, результати виборів в Угорщині можуть означати зміну курсу цієї країни. Попередня політика Будапешта нерідко викликала занепокоєння як у Києва, так і в Європейському Союзі. Тепер з'явився шанс на більш конструктивну співпрацю. У будь-якому випадку це, я думаю, і для України, і для Європи це радше позитивна зміна, тому що чого очікувати від Орбана ми вже знали, нічого доброго для України і для Європи, тобто це людина, яка була відверто гвинтиком в російських імперських планах, який вкручений був просто в механізм Європейського Союзу і, безперечно, завдав вже багато шкоди Європейському Союзу і Україні. Його опонент, який зараз переміг, пан Мадяр, є тим, хто переміг, зокрема, завдяки тому, що він позиціонував себе по-іншому. Тому є сподівання, що все-таки буде більш прихильна до України політики. Принаймні припиниться оце процес руйнування Європейського Союзу зсередини, яким, на жаль, успішно і тривалий час займався пан Орбан. Європейська інтеграція України залишається стратегічною метою, однак її темпи залежать від внутрішніх реформ. Попри війну, країна має виконувати демократичні стандарти та зобов'язання перед ЄС. Зокрема, йдеться про боротьбу з корупцією, реформу інституцій та дотримання політичних свобод. Саме ці фактори визначають швидкість руху до членства. Мені здається, що абсолютно парламент мав би ухвалити цілу низку законопроєктів, які спрямовані на боротьбу з корупцією, які передбачені, знову-таки, домовленостями України з Європейським Союзом. І останні ці домовленості оформлені в вигляді декларації Качка-Кос Європейським Союзом. Там теж ціла низка законопроєктів, які стосуються, зокрема, наприклад, реформування Державного бюро розслідувань. Але мені здається, що разом з тим Україна справді має можливість і вже починає частково відігравати
важливу роль в Європі, власне, як важливий і новий оборонний чинник для Європи, тому що все-таки Україна показала своєю стійкістю здатність протистояти набагато більшим силам. Окремий напрям – підтримка корінних народів, зокрема кримських татар. Попри ухвалення відповідного закону, його реалізація гальмується через відсутність підзаконних актів. Водночас питання прав кримських татар має не лише внутрішнє, а й міжнародне значення. Адже саме з окупації Криму почалась сучасна фаза війни. Мені здається, що тут потрібен якийсь і системний тиск на Кабінет міністрів, в тому числі в контексті закону про корінні народи, в тому числі, очевидно, що потрібен якийсь тиск з боку громадськості, яка представляє інтереси корінних народів, зокрема і кримських татар, зокрема і Меджлісу, з вимогами, аби такого роду акти, які передбачають можливість повної системної реалізації для прав корінних народів якомога швидше втілювалися в життя. Мені здається, що це теж важливий аспект європейської інтеграції. Що стосується Меджлісу, то очевидно, що важливо, аби в Меджліс надалі залишався важливим голосом кримсько-татарського народу, особливо зважаючи на те, в якій ситуації зараз знаходяться кримські татари в окупованому Криму, і напевно це є надзвичайно важливий обов'язок для України як держави захищати кримських татар і нагадувати всьому світові, що ця війна, яка має зараз настільки глобальні вже наслідки в світовому вимірі, почалася якраз з окупації Криму і порушення прав кримських татар, ці репресії, які зараз буквально зараз відбуваються в Криму проти кримських татар, це, на жаль, один з страшних наслідків цієї війни і російської агресії.